Привіт, Лія. Привіт. Дякую, що під'єдналася на наше відео, Дякую, що запросила. на моє відеозапрошення. Сьогодні ми поговоримо про те, як ти адаптувалася і знайшла роботу в Британії. Я хотілося б більше про тебе дізнатися, про твій досвід український, як ти перенесла все це, всі свої знання тут, в Англії. Ти зараз в Англії знаходишся. Розкажи більше, будь ласка, ким ти була в Україні і ким стала в Британії. В Україні в мене був дивний, ну не дивний досвід, але такий. Я робила все одночасно, почала ще в університеті і далі продовжувала. В мене була така щось типу івент-менеджмент, проджект-менеджмент робота. Спочатку в неприбутковій організації, потім перша робота, потім друга, дуже схожі одна на одну. І я в цих роботах, в принципі, дуже швидко виросла з просто івент-проджект-менеджера до управління коворкінгом. Не сказала, не прям коворкінгом, але в мене така була мультифункціональна роль, я відповідала за дуже багато напрямків. Вот. Ці проекти закінчились, і так якось вийшло, що я з одного боку не могла знайти схожої роботи, Так, тому це що ти тоді. зараз кажеш про Британію, чи ти вже тут почала шукати? Ні, це ще про Україну. Угу, про Україну. Це було відносно давно, і я не могла знайти схожої роботи, тому що тоді було не настільки багато івентів, наскільки їх стало там буквально через пару років після того. До речі, Вот. Лія, тут важливо ще сказати, ти з Києва, так? Ні, я з Дніпра, але Дніпро. я Так, вчилася в місто. Харкові, а Мгм. потім переїхала в Одесу. Роботу ти І от шукала і працювала ти в Дніпрі, так? ні, тільки в Одесі. Я Мгм. Круто. Я прожила 17 років в Дніпрі, потім переїхала вчитися в Ярослава Мудрого в Харків, і після того переїхала в Одесу на аспірантуру, але я її кинула і пішла працювати. І весь час Ем, ти мала досвід в Одесі, так? да. Я Працювала. ніколи ніде, крім Одеси, в Україні не працювала. Це В- Да. Вот. І, ну, коротше, не могла знайти роботу, не було нічого схожого на той момент. Більше я нічого не знала, що я хочу робити. Мене взагалі я була така потеряна, і мій на той момент партнер запропонував: давай замутим бізнес. І ми, нормально. і ми взяли всі свої знання і почали робити бізнес. Ми створили діджитал-агенцію, яка займалась розробкою сайтів та маркетингом. Круто. Це Ем, взагалі ви побудували з нуля, чи мали ти мала попередній досвід тільки в івентах, так, і тут будуєш діджитал-агенцію? Ну, в принципі, мій досвід в івентах він покривав майже все в цій агенції, крім розробки сайтів, але це покривав мій кофаундер. Тому що в моєму випадку івенти це було все підряд. Це було щось від юридичних питань і там пошуку, не знаю, місця для проведення івенту, закінчуючи координацією людьми, які займаються, ну там підрядниками, які займаються чимось іншим. Плюс я отримала дуже багато знань практичних маркетингу, поки це робила, тому що більшість івентів, які я створювала, не мали великого бюджету, Тобто, так щоб тобто ти люди. сама їх і рекламувала, так? Ну, по суті, да, я або сама їх рекламувала, або робила щось, щоб вони залітали. В нас не було прям окремого маркетолога ніколи, або якогось великого бюджету на маркетинг, тому треба було якось викручуватись. Це, до речі, Вот. дуже така, якщо буде порівнювати далі, так, з Британією, то це дуже така українська історія. Тобто в Україні ми виконувала одна людина, часто виконувала там 7 позицій, покривала, і це було нормально, і ми розвивались так більш широко. Добре, окей. Що сталося з твоєю діджитал-агенцією? Ми пропрацювали 3 чи 4 роки і вирішили її закрити, тому що, ну, по-перше, закінчились наші стосунки, по-друге, і ми вирішили, що, ну,
Ми розходимось і в бізнесі також. Абсолютно мирно і все таке. Для мене мирно, дружньо, ну, по-нормальному, але для мене було зрозуміло, що деякі помилки в бізнесі, які ми зробили, е, вони занадто вагомі для мене, щоб там забрати на себе це все і йти з цим бізнесом далі. Мені хотілося взяти паузу і просто подивитись, вообще, що я хочу, і ну, коротше. Як довго проіснувала агенція? Ну, я ж кажу, десь, мені здається, 3 чи 4 роки. Це непоганий результат, так? Що... Ну, от люди кажуть, що типу, якщо ви проходите рубеж 3 роки, то все буде класно. Але виходить так, що ми якраз 3 роки і Ви все, пройшли, хватить. так? Цей рубеж? Так, так. Ну, ми пройшли і закрились. Я зрозуміла. Але ти отримала колосальний досвід, так? Управління компанією, менеджмента, реклами. Так, ну це було супер прикольно, і я в якомусь сенсі дуже сумую за цим. Я не скажу, що я готова зараз в Британії тут відкривати свою агенцію, і я не знаю, чи я Чому взагалі ні? хотіла би. Чому ні? До речі, я хочу запросити ще одну дівчину до нас на зустріч, яка відкрила в Едінбурзі свою Мгм. агенцію, тому, можливо, буде теж цікаво, теж з нуля, теж без досвіду. Тому why not, як кажуть. Не Добре. знаю, Е, я не впевнена, що наразі це те, що я би хотіла робити, але може бути, хто Ніколи знає. не каже ніколи, так? Так. Добре, я почула. Скажи, будь ласка, це був твій останній досвід в Україні, і після нього ти переїхала в Британію? Чи було ще щось? Не зовсім. Як я сказала, що я хотіла взяти якийсь час на те, щоб подумати про себе, про те, чим я хочу займатися, і все таке, але ну, мені ж все одно от багато рочків, я доросла людина, і мені треба щось кушати, тому мені треба була якась робота. І я тоді доєдналась до нон-профіту. Є така організація Юридична сотня. Вони займаються юридичною підтримкою ветеранів, військовослужбовців і їх сімей, і я долучилась до них як фандрейзер. Я писала грантові заявки, але в мене були і інші задачі, в тому числі трошечки. Грантові заявки, франдрейзер, це ти, здається, маєш мати певну хоча б сертифікацію чи освіту, чи як ти до них долучилася. Ні. Треба вміти писати, мати трошечки проектне мислення, тому що більшість заявок пишеться на проект. Ну, типа, треба розумітися, скажімо так, в проектному менеджменті, як поставити цілі, як оцінити проект. Ти В розумілася моєму на випадку, цьому? так, звісно. Ну, івент-менеджмент і проектний менеджмент в моєму випадку мали дуже багато спільного. Це не завжди, не обов'язково має бути так, але особливо на моїй вже оплачуваній роботі, це була IT-школа ще на додаток, тому ну, ми, в принципі, дуже багато з проектного менеджменту черпали ну, в свою роботу. Ти попала туди, як на цю роботу, франдрайзинг? Просто, Попросились. Ну, я просто була знала, що вакансія, чи чому саме? да. Ну, була вакансія, я попросила мене туди, вибачте, зараз. А можна я візьму це? Блін, мені дзвонять. Так, так, Щас. так. Да, там була відкрита вакансія в Юрсотні. Я знала людей, деяких, які там працюють, просто подалась. І ну, насправді в мене юридична освіта, і в мене проектний менеджмент в досвіді. І я ще починала аспірантуру, тому я, в принципі, завжди непогано писала, особливо на оцією юридичною мовою. Тому ця Повний робота меч, була. так? Повне співпадіння, казалось. Так, ця робота була дуже класним співпадінням, і вона давала мені змогу заробляти, робити щось корисне, тому що це теж ну, якась частина, знаєш, пошуку себе і пошуку якихось сенсів, і робити щось, що має якийсь соціальний імпакт, було дуже цінно і дуже важливо.
Вот. І я пропрацювала на цій роботі 2 роки, мені здається, і останні півроку, в принципі, я працювала вже під час повномасштабного вторгнення. І як ти відчуваєш, що це була робота, та, що дійсно тебе надихала, тобі подобалась? Да, я думаю, що це, я не скажу, що це фінансово було достатньо, але все інше, це було дуже комфортно, це було надихаюче, давало мені якесь розуміння, що я роблю щось важливе. Мені подобалась команда, і мені, в принципі, подобалось те, що я роблю, тому що це було прикольно видумувати всі ці, видумувати, типа, описувати всі ці Дуже проекти. гарне Це так співпадіння, дуже рідко кому вдається отримати роботу, яка покриває всі ці потреби, так? Тобто і трохи із освіти, того, що ти знаєш, на те, що ти вчилася, і там задовольняє твої потреби в прагненні допомагати і так далі. Тому теж цікавий досвід. Скажи, будь ласка, що далі відбувається? Ти вирішила переїхати, ну, по всім відомим. Ти знаходишся ще в Одесі, працюєш в Одесі, і ситуація в Одесі ускладнюється, ти переїжджаєш в Британію, так? Починається повномасштабка. В Одесі на той момент було тривожно, але не так страшно, як зараз. Да, і я спочатку думала, я спочатку не хотіла виїжджати, але потім з певних причин все ж таки вирішила спробувати. І, не знаю, загалом десь 4-6 місяців в мене пішло на те, щоб оформити всі документи, переїхати. Я переїхала в серпні Але 22. паралельно ти працюєш ще, чи вже закінчила співпрацю з цією роботою? Ні, я працюю. Працюєш. Я ж Віддалено, кажу, так? я працювала ще півроку десь. Але я була в Британії, і в мене було півроку житла безкоштовного і далі, у моїх спонсорів, і далі мені треба було вже знімати, забезпечувати себе самостійно, тому мені потрібно було шукати місцеву роботу з місцевою зарплатою, щоб я могла собі дозволити жити в Британії, тим більше, що я була в Лондоні. І тут починається саме цікаве. Те, для чого ми Так. всі зібралися. Які твої подачі, тобто ти приймаєш рішення на основі того, що тобі як мінімум потрібні кошти, дохід для того, щоб забезпечувати себе в Британії, так? На основі цього ти Да. приймаєш рішення покинути українську роботу і рухатися далі тут. З чого ти починаєш, які перед тобою становляться проблеми, як ти їх вирішуєш? Я на українській роботі продовжувала працювати, аж поки не знайшла і не роботу тут. Мгм. Я Ще скажу, живучи в безкоштовному житлі, так? Чи вже ти почала знімати? да. Мгм. Звісно, я почала шукати роботу тут майже одразу. Не знаю, не майже одразу, через пару місяців. Я взяла там собі якийсь час на те, щоб видихнути, відпочити, привикнути до нового життя, до Ну, нової зрозуміло, насправді так. мови. Ну, так, так, так. Я англійською говорила вільно, але не британською англійською. Як Вот, виявилося, це особливо. зовсім інші речі, так? З розумінням в мене на перший час були проблеми, вони відносно швидко зникли на якийсь рівень. Тому що ми знаємо, що британці самі один одного не розуміють іноді, тому таке. Вот. Але да, я почала шукати роботу десь через 2 місяці, але в мене тоді не було ніякого розуміння нічого, у мене не було стратегії, в мене було дебільне резюме, кольорове, з якимось дизайном, яке, просто. Я думаю, що воно в мене десь є, я його знайду і десь, напевно, треба його розпечатати в рамочку, тому що це просто. Як мінімум, зроби скріншот для мене, мені дуже цікаво подивитися. Добре, я зроблю. Да, тому що це печаль, але це смішно, це забавно, особливо те, що на той момент, і далі коли будемо говорити, стане видно, що наскільки всього за 2 роки, навіть менше, все помінялось. Тому що на той момент на моє резюме реагували, попри те, що воно було отаке кольорове, ненормального формату і все таке. Класно.
Я подавалась на абсолютно різні вакансії: маркетинг-менеджер, проектний менеджер. Ти В мене знаходилася в Лондоні, так? В Лондоні? да, Ти знаходилася в Лондоні і ти вибрала локацію для себе, де ти хочеш працювати, офлайн, онлайн, так, там гібрид. Як ти фільтрувала, що ти обирала? Ну, тобто, грубо кажучи, ти не шукала роботу там в Шотландії, наприклад. Чи як це на той момент ні, але якби я шукала роботу зараз, я би шукала. Ну, коли я другий раз шукала роботу, я вже шукала роботу і в Шотландії, і в Манчестері, і в Ліці, і так далі. Угу. Ем, в мене, да, я старалась більше фокусуватись на віддалених або гібридних вакансіях, тому що в Лондоні куди не поїдь, усюди далеко. Угу. Вот, але загалом я подавалась на все підряд. Я навіть подавалась в якісь магазини одягу, і в мене навіть були співбесіди там, на замість як це заступника директора магазину бренду Jigsaw. Ти І пройшла насправді, співбесіду? да, мені зробили офер, але я не могла його прийняти, на жаль, тому що я була фізично не здатна приїжджати в той район в той час, коли було треба, тому що магазин треба було відкривати в 7 ранку. І ну там по логістиці просто не виходило туди приїжджати до 7 ранку. До Навіть речі, дивіться, давайте раніше. тут підкреслимо. Ти українка, приїхала в Британію, пожила півроку, відправляєш кольорове резюме на всі вакансії, і тобі проходиш співбесіди, і тобі пропонують офер заступника директора в лондонському магазині. Це просто Да. про те, що я зараз хочу сказати. Я кожного дня чую таку інформацію, що від пошукачів, від кандидатів, від українців, що це все через те, що нас, українців, тут не люблять. Нас не візьмуть на класну посаду, бо ми ж українці. Я кожного дня підкреслюю те, що це точно не так. Те, що купа людей знаходять вакансії досить непоганих посад і займають ці посади тут в Британії, і це важливо розуміти, що не треба ставити на собі клеймо того, що ти українець, і все пропало. Ось, дивіться, який. Абсолютно не треба. Ну, я так скажу, ця робота, хоч це і заступник магазину, причому це дуже класний магазин на міжнародній станції Сент Пенкрес, типу це е, железнодорожна станція, але це була надважка робота. Це надважка і по графіку, і по обов'язкам. Тому ну, я би не сказала, що це робота мрії, тому що ну, ніхто не мріє стояти 11 годин на день на ногах або щось таке, і там була недостатньо велика зарплата, як на мій погляд, для цієї вакансії, але це не робота, не знаю, наприклад, за мінімальну ставку все ще. Це не якась не знаю, робота, яку важко фізично виконувати там в сенсі погано для здоров'я. Там, наприклад, не знаю, якщо ти працюєш прибиральницею, в мене, наприклад, там проблеми зі шкірою, щось таке. Це робота під дахом в теплому магазині з перервами, з нормальним, ну, типу, з встановленим законодавством графіком. І саме головне, що вона, в принципі, дуже перспективна. Тому що, ну, далі, так, там важко рости, там чіткі рамки того, коли і що може відбутися, але вони є, і ти можеш кудись рухатись і в цьому бренді, у цього роботодавця, або перейти в інший. І це, до речі, ну це не. Я думаю, що цей бренд відноситься до майже мідл сегменту. Вони такі на межі мас-маркету. І якщо б це було в твоєму резюме, навіть якщо ти там би отримала півроку досвіду в цій мережі, так, і додала це в резюме в майбутньому, то це теж би підсилило твоє резюме, як мінімум. Так? Да, Тобто це перспективно дійсно для людини, яка прожила, ну, яка тільки приїхала в Британію, це був класний варіант. Але ти його не обрала по своїм причинам, ти далі рухалась, так? у Угу. мене просто паралельно з цим був інший офер, який мені на той момент здавався кращим, тому що він був зручніший в точки зору ближче додому. Там
Взагалі, на початку вони казали, що я зможу працювати декілька днів на тиждень з дому, і це була офісна робота маркетологом. Угу. У мене був тайтл Marketing and Business Development Analytics Coordinator, що ніяк не відображає те, що там треба було робити. Шкода. Це Бо звучить була, круто. ну, насправді, да, насправді прикольно, і взагалі, Ти приймаєш цей і, офер, так? Тобто ти пройшла співбесіди. До речі, потім хотілося б поговорити, скільки етапів співбесіди, все інше. Це ще Лондон, так? Ти живеш в Лондоні, це Лондон і так? робота вже не в Лондоні. Не в Ну, Лондоні. вона за Лондоном. Це Та Лондон. Дартфорд, це вже Каунті Кент, але в принципі я ще живу в Лондоні, і мені відносно окей туди добиратися. Угу. Ти приймаєш цей офер, починаєш працювати, так? Да. Що відбувається далі? Я впадаю в депресію, тому що це виявляється просто жахливе місце. Ну, це насправді дуже класна компанія з точки зору того, що вони роблять. Це виробництво систем протипожежної безпеки. Якщо ходити по лондонським музеям, метро і бізнес-центрам, дуже часто можна побачити їх панелі, тому що в них непоганий продукт. По ідеї, хороша місія рятувати життя. А для тебе місія це дуже важлива. Тому, напевно, це було Зазвичай, да. так. Це було одним із ключових моментів, чому ти обираєш цю компанію. Але коли ти приходиш, ти виконуєш якісь обов'язки, які ти не хотіла б виконувати, чи що Вони відбувається? насправді на етапі відбору від мене скрили дуже багато речей. От В мене цікаво. скрили реальну зарплату, яка виявилась на 5 тисяч нижче на рік, ніж Ви вони. оговорили певну зарплату, так? Було все Так. оговорено на етапах співбесіди, в офері стояла, чи в офері вже інша? На якому етапі ти зрозуміла, В що... офері вже була інша, але я на той момент мене вже всі так залякали, що я ніколи не знайду собі роботу в Британії. Що я така думаю, ну ладно, нічого страшного, хоч це Тут візьму, ти може. скіпнула цей момент і пішла далі. Що далі Да. відбувається? Ну, далі виявилось, що теж від мене скрили, приховали на етапі відбору, це те, що в мене взагалі-то буде менеджер. А я буду, ну, типу, виконувати дуже таку джуновську саппорт-функцію. Дивися, як це відбувалося на етапах співбесіди? Ти про це не запитала? Чи ти запитувала і тобі пояснили, що ти там будеш менеджером? Що ти маєш на увазі скрили? Ну, якщо чесно, я прям не пам'ятаю, що я в них питала, а що я в них не питала. Я думаю, що я 100% питала, хто буде в команді. Мені казали, що буде ще один маркетолог, але мені не казали, що я буду по Що він суті буде твоїм менеджером? що я буду по суті помічником маркетолога по функціоналу. Тому що вакансія була така класна, що треба аналізувати процеси, операційні, бізнес, маркетинг. Налагоджувати стосунки з сейлзами, вибудовувати стратегію, вносити зміни там в процеси, які погано працюють. А по факту це виявилось просто адміністративна функція робити те, що тобі скаже тьотя Діана. Це було для тебе досить скучно, скажімо так, не перспективно. Ти Я вирішуєш. думаю, найгірше було те, що мене там не поважали. От І це важливий момент. моя менеджерка, вона насправді. Е, Ну, вона прям іноді навіть матом мене крила, якщо так, тому що в неї був поганий настрій. Вона була місцева Да, і, можливо, 100%. вона була місцева, і як ти її виводила? Що Я від... взагалі не, я Ти намагалась була бути з нею. бубочкою? Я вообще, я намагалась реально, я не дуже люблю конфлікти, особливо на робочому місці. Тим більше, коли
це виробництво, і там, да, там велика фабрика, біля 200 людей, але наш конкретно бек-офіс це всього там людей 30. Це маленький колектив, і зрозуміло, що ти хочеш підтримувати ну, нормальні стосунки з усіма, тому що інакше ну, це просто неможливо. Це типу, більша частина твого життя проходить в цьому офісі. Але здебільшого просто її виводив хтось інший, а вона зірвалась на мені, Ти тому була що я найближча, хто був поряд, і така да. вся тихенька, можна трохи на неї покричати, там Ну, 50% часу. да, кинути в мене чимось можна було. Ну, давайте так. Де? Це я сама вирішила продовжувати там працювати, а не звільнитись. В мене, в Як принципі, довго ти це все терпіла і рік і. А, ні, подожди. А, да, з жовтня по жовтень це рік і 4 місяці. що серйозно? Угу. Ну, в якийсь момент я почала шукати нову роботу, але І весь як час зазвичай. вона до тебе так ставилась, не було якихось покращень? Ні, ну в нас же, извините, в нас були емоційні качелі. Тобто в нас Мгм. було все класно, потім погано. Як в Були нормальному покращення. класичному аб'юзі. Ага. От. Вона спочатку на мене зривалась, потім на наступний день вона там брала мене на ланч, вивозила в паб і платила за мій обід. І отак відбувалось постійно. І через це насправді я довго не помічала, що, ну, що депресія йде звідти. Я просто поступово в цю депресію входила, мене так затягувала. А Ем, коли ти зрозуміла, що щось тут не то? Що коли безкоштовний обід зовсім не безкоштовний? коли моє життя стало нестерпним, і я просто, ну, мій день виглядав так. Я просипаюсь, щось закидаю з заплющеними очима якусь їжу, йду на роботу, приходжу додому, їм і лягаю спати. І так відбувалось абсолютно весь час, ну, крім вихідних, на вихідних в То мене мало був. того, що ти українка, приїхала в нову країну, тобі треба адаптуватися, тобі ще довелося пережити цей момент з твоїм керівником, так, коли вона просто зганяла на тобі всю цю штуку, але ти знаходиш собі сили з цього всього вибратися і шукаєш нову роботу, так? Ну, я звільнилась, да, я взагалі Вже поїхала. звільнилася в нікуди, так? Да. Ну, і в мене, як я на той момент думала, в мене була підтримка, і тому я могла собі це дозволити. Це виявилось не так, але я не думаю, що це спейс про мої персональні історії Мгм. говорити. Але да, по суті, я звільнилась в грудні 23-го року на Різдво, був мій останній день, оцей перед Різдвом. Мгм, мгм. І через пару місяців після того я почала шукати нову роботу. Мгм. Ти різдвяні канікули там пересиділа, ти почала шукати нову роботу. Ти все ще жила в Лондоні? Я була в Іспанії. Ага, теж цікаво. Ти вже Ну, хотіла трошки пережити всі ці моменти, відлітаєш, але шукаєш роботу в Британії, так? Продовжуєш шукати. здебільшого так, да. Мгм. Ем, Які Ну, тут просто складності? Ти вже додала цей свій досвід в резюме, ти покращила резюме на цьому етапі. ну, да, на цей раз я вже розуміла, що в мене немає. Ну, тому що коли я перший раз шукала роботу, в мене була підтримка в вигляді моїх спонсорів. В мене був час, тому що вони мені казали, що ну, якщо ти не знайдеш роботу і не зможеш виїхати через 6 місяців, там ще декілька місяців, у тебе все буде, можеш залишатися, все окей, немає ніяких проблем. Ну, тобто, мене ніхто нікуди не виганяв, в мене не Клас. було ніякої терміновості. Але в цей раз в мене вже такої опції не було, мені потрібно було знаходити роботу. І понятно, що за оцей весь час, поки я працювала, поки я там паралельно з роботою шукала
іншу роботу, я це все досліджувала. Я дивилась, взагалі, як інші люди шукають роботу, що Тут робити. Я важливий дізналась, момент, тобто ти робила якісь висновки з цього всього, що з тобою сталося. звісно. Клас, клас. Да. Ні, ти так думаєш, що це очевидно, але насправді це не завжди всім очевидно. Тобто дуже багато людей приймають рішення, що все, зі мною щось не так, складають ручки і не Ну, рухаються. я чесно скажу, що воно так і відчувається, тому що навіть попри всі ем, зміни, які я зробила, було дуже важко. В мене було за 2024 рік в мене було настільки мало відгуків на моє резюме, що я вже не знала, що мені робити. Ну, тому що ясно, що в мене закінчувались всі гроші, мені не було де жити, я жила по друзях. І ну, я розуміла, що. І я не могла навіть влаштуватися в якусь кав'ярню. Ну, типу, Тобто а, 24-й рік тебе такий ну, досить важко проходив. Взагалі, я думаю, він багатьох був досить важкий в плані пошук. Я маю на увазі, звичайно, у кожного своя особиста історія. Але в плані пошуку роботи дійсно, як і ти кажеш, і як я знаю, це був важкий економічно рік, не тільки в Британії, взагалі по світу. І тобі в цей час треба було знайти роботу. Ти аналізувала, як це зробити краще. Так, ти почала покращувати вже своє резюме, десь щось аналізувала, слухала. насправді, ну, я навіть спілкувалась з британськими рекрутерами, які працюють на компанії типу Hayes Recruiting або щось таке. І в мене Вони, до був речі, надають персонал. так послуги. Є досить багато організацій Британії, рекрутингові агентства, які надають навіть, здається, безкоштовні деякі так послуги. Ну, це не було не те, щоб були послуги. В Хейс і в деяких інших є така історія, що ти можеш туди закинути своє резюме не на вакансію, а в цілому. І якщо в них є capacity, тобі типа дають твого особистого, ясно, що не особистого рекрутера, який там з тобою поспілкується загально, а потім, якщо він побачить якусь вакансію, на яку ти підходиш, він вже поспілкується з тобою більш конкретно. І в мене так було. Але ну, він мені теж так сказав, що дивись, 24-й рік, зараз все дуже важко. Ми з ним спілкувалися вже восени. Він каже: ми будемо сподіватися, що щось зміниться в 25-му році. Але загалом ми з ним поспілкувалися лише по 2 вакансіях, і він більше мені ніколи не передзвонював. Але він сказав правду, тому що в мене були і відгуки, і співбесіди за 24-й рік, просто їх було дуже мало. А далі, в 25-му році, за буквально перші там 3 місяці року, в мене було відгуків на моє резюме стільки ж, скільки за 24-й рік. І деякі з них були взагалі з тих вакансій, на які я подалась, що теж дуже важливо, тому що люди, дуже багато компаній, особливо великих, особливо якщо вони не користуються ITS-ками, в них дуже багато часу йде на те, щоб просто обробити це все цю інформацію. Давай. Тобто в тебе була певна гра вдовгу. Це коли ти відправила резюме ще в 20... Я правильно зрозуміла? Ти відправляла резюме ще в 24-му році, і вони в 25-му для тебе починають працювати, тобто тебе з цих твоїх відправ, ну, з цих твоїх попередніх пошуків Да, були запрошують вакансії. на співбесіду. Вибач, у мене щось тут технічно, я не бачу тебе. Так, все, ти тут. Щось. Насправді так, і навіть та робота, яка в мене зараз, я на неї подалась десь в жовтні-листопаді 24-го року, а відгукнулись вони. Це був або кінець лютого, або початок березня. Я не пам'ятаю точно, яка Тобто була тут важливий дата. момент, давай його так проговоримо. Після того, як ти подалася на цю вакансію, пройшло десь близько 3 місяців, плюс-мінус, так? А Більше як 5. ти 5? Це взагалі, я не знаю, для нас, як для українців, які не можуть сидіти без роботи 5 місяців, це виглядає дуже треншово, так? Скажи, будь ласка, як ти взагалі пам'ятала про те, що колись ти там подалася? Ти чекала від них відповідь, чи вже не чекала? В тебе була якась таблиця, куди ти вносила всі свої подачі роботи? Чи У мене почервоніли щочки.
Я насправді не робила нічого такого. Я пробувала, але я розуміла, що я не бачу для себе ніякого сенсу в цьому, тому що для статистики, да, це було би прикольно сказати, скільки конкретно резюме я відправила, наскільки вакансій я подалась. Але мені не хотілося цього робити, тому що я і так була сумна, що в мене немає роботи. Я така, що я буду дивитися, скільки людей мене ігнорують. Тому я цього не робила. Єдине, що я робила, оскільки в мене було як? Мені треба було знайти роботу, будь-яку, немає значення. Але були вакансії або компанії, в які мені дуже хотілося. І в принципі, ті, в які мені дуже хотілося, я старалась про їх собі зберігати окремо і їх конкретно трекати, дивитись, може написати їм фоллоуап. Але ось цією конкретно роботою я вже про неї забула, звісно, тому Розкажи, що будь це ласка, було ще дуже от ти давно. просто сказала про фоллоуап. Що ти тут маєш на увазі, кому ти і як писала фоллоуап? Тобто це ти аплайлася на джоб-борді, там, ну, грубо кажучи, так, Indeed. Що ти маєш на увазі Ні, під ні, я маю на увазі, що якщо, наприклад, в мене там була вже одна співбесіда, або мені Мгм. хотілося фідбек отримати від когось конкретно, Мгм. або це була якась робота, яку мені дуже хотілося, в мене вже був контакт з рекрутером, і Мгм. я В цьому хотіла про випадку? себе. Ага, я зрозуміла. Да. В цьому випадку. Добре, в І, цьому і все на цій одно роботі. я вважаю, що в цьому немає ніякого сенсу, якщо чесно, після Ні, цього, що я інколи зробила. фоллоуапи дуже класно працюють. До речі, тут є сенс. Я, до речі, раджу ним користуватися, але вже з боку як IT-рекрутера, тому що мене, коли фоллоуаплять, коли мені нагадують про себе, то я реально згадую, буває про цю людину і виходить непоганий меч. Це відбувається по деяких причинах. Чому взагалі я там забуваю на деякий момент про неї, грубо кажучи, тому що буває таке, що вакансія на паузі. І по суті, я не можу дати відповідь кандидату про те, що він мені там не підходить, чи що, тому що він, по суті, мені підходить, просто вакансія там на деякий час призупинена. І коли він в потрібний час мені нагадує про себе, ну це найчастіше, звичайно, випадковим чином все виходить. Так? Він просто сидів і думав згадати про мене, і дійсно в цей момент вакансія поновлюється. І в нас складається класний меч. Але так, попасти в цю а, струю, скажімо так, досить важко, тому, але шанс Ну, маленький. і я просто кажу да про те, що для мене це не спрацювало і навіть спрацювало дуже так деморалізуюче в деяких випадках, тому що в мене є така історія, що в мене стоїть трекер відкриття листів на пошті. Тому, якщо хтось відкриває мій лист, я знаю, що це відбувається. Клас. І тому я знаю, хто мене ігнорує. І це всі. Тому я зрозуміла для себе, що це не той інструмент, який я хочу використовувати. Але звісно, що якщо є шанс на таку на, на таке співпадіння, чому ні, чого не спробувати? Добре, як в тебе складається з поточною роботою, на якій ти працюєш? Значить, тобі в лютому місяці, так, що вони написали тобі? Вони мені просто написали, що ось ти подавалась на таку вакансію, чи вам ще актуально робота. Якщо так, ми от хочемо вас запросити на співбесіду. Причому там все було дуже тайт по дедлайнам. Мені написали вони і такі, наступного тижня зможете приїхати? І це було дивно, тому що в мене вже були співбесіди з університетом Кембриджу до цього в 23-му році, і там, найближча дата співбесіди, яку мені запропонували, була через місяць. І в мене там не було прям багато опцій. Але це різні, звісно, департаменти, тому. Але я думаю, що і вакансія для них була така відносно термінова. Я прийшла на цю співбесіду. Це була панель, тобто я і 3 людини. Ти Я прийшла на це неї вже в офіс, ну тобто це вже не ремоут робота. Ти я працюю 1 день на тиждень з офісу. круто. І то насправді, коли я подавалась на цю вакансію, я була в Манчестері, і в моєму резюме була манчестерська адреса, і мені казали, в принципі, в офіс можна не приходити. Зараз О. це змінюється.
Зараз вони вже починають потихеньку просити хоча б раз на 2 тижні приходити в офіс. Я, в принципі, ходжу 1 раз на тиждень, але мені подобається наш офіс. У нас дуже класний open space, у нас ці стенд-дески, по 2 монітори у кожного. І мені, якби не дорога, і коли немає дощу, я з задоволенням їжджу в офіс там пару разів на тиждень Яка, попрацювати яка звідси. це посада? Ой, А, Боже. які Е, є обов'язки? Які були етапи співбесід? Розкажи детальніше. Вообще, сам хайринг процес це просто благословення Боже. Тому Ну, що нарешті, файналі, ми прийшли до цього. в мене Скільки була одна настраждалася? співбесіда. У мене Одна. була одна співбесіда. З ким? З ким? Оця панель з моїм лайн-менеджером і 2 ще людьми. Один, скажімо так, це людина, з якою я би працювала, але він не був би моїм менеджером. Просто ще людина, якій би я мала допомагати в якомусь сенсі. І третя людина, якщо чесно, я думаю, що вона просто з департаменту, але я з нею не стикаюсь. Мгм. Вот. Але я до цієї, я мушу сказати, я до цієї співбесіди готувалася. Я готувала своє CV на цю вакансію. Я вже прям оце через чат GPT зробив мені меч з вакансією, все таке. Мгм, мгм. І потім, коли мене покликали на співбесіду, я кожен день до неї готувалася. Знову ж таки, просто з платною версією чату GPT. Він мені задавав питання, я йому Клас. відповідала, і він мені коригував. Чому? Тому що мені треба, я хотіла упевнитися, що коли мені задають питання про мою кваліфікацію чи ще там щось, я знала, що я буду відповідати. Я не скажу, що це спрацювало на 100%, але дуже мені допомогло, взагалі зрозуміти більше про те, що мене можуть питати, що я робила, що я можу робити, і все таке. Пане кандидат, я хочу тут підкреслити, що це найкращий шлях для пошуку роботи це готуватися, проходити співбесіди на цю позицію. У мене кандидат мав підвищення в Х2 до своєї зарплати. Мається на увазі, що він знайшов роботу на протязі трошки більше, ніж місяць. Через те, трошки більше, ніж місяць, з зарплатою в 2 рази більше. Через те, що він підготовувався цей місяць, він повністю присвятив тому, що готувався саме англійською, знаєш, акцент англійський, проходити співбесіди на певну посаду, на яку він хотів. Але це вузька була спеціалізація, він розробник. Але це працює. Ну, тобто, підготовка. Ми інколи навіть люди з великим досвідом роботи, там 15-20 років роботи, вони відчувають свою впевненість і пропускають оцей етап підготовки до співбесіди. Ну, типу, я там 20 років маю досвіду, я її пройду на легко. Але оцей момент, навик проходження співбесіди, він трошки відрізняється від того, що ми насправді робимо на своїй роботі. Тобто окремо, є окремий навик проходження співбесіди, є окремі навики в твоїй сфері діяльності. І оцей навик проходження співбесіди, його треба тренувати. Тільки після того набуваєшся в цьому впевненості. Тому так, це дуже важливо мати на увазі. Дякую, що поділилася, і це дійсно класно. Розкажи далі. Тобто ти приходиш на співбесіду вже більш впевнена, але, ну, звичайно, питання були трохи відрізнялися від тих, що задавав тобі чат GPT. Ну, в цілому, взагалі, я, звісно, нервувалась, тому що панель це завжди, ти не знаєш, що там буде, це більше однієї людини, це більше, ніж з однією людиною налагоджувати контакт. І для мене ще велика складність це те, що я важко запам'ятовую імена і людей, і Я мені теж. було дуже, страшно, що я когось назву не тим ім'ям, або просто щось не те скажу, або там ще щось. Але, треба ще розуміти, що університет і бізнес – це інші світи. Їм важлива інклюзія, їм важливо
різноманіття людей, в тому числі рас, наявність людей з інвалідностями і так далі в штаті. І ще інший момент це те, що в університеті ніхто не працює заради грошей, тому що там коштує вчитися дуже дорого, але працювати, ну ясно, що там набагато буде одна сама робота тут і в якомусь фінтех, або навіть, не знаю, не фін, але тех. Одна та сама посада, ну це буде дуже дві різні історії. Тут люди працюють знову ж таки заради благого діла, заради якоїсь місії. Ти завжди навколо цього ходиш. Клас. Моя наступна робота буде виключно заради грошей. Я собі так вирішила, тому що Навіщо? Ти в ну, цьому напрямку. Ну, добре, значить, повернемося до співбесіди. я чесно скажу, я взагалі майже нічого не пам'ятаю з цієї співбесіди. Але я пам'ятаю, що всі питання, які мені задавали, вони були звичайні. Ну, тобто, не було такого питання, що я б його запам'ятала і Щось, подумала, що особливе не запам'яталося. Да, Але я пам'ятаю, що я мгм. пам'ятаю, що я сказала одну дурню. Я не пам'ятаю, про що мене спитали, ну, типу, про мій стиль роботи чи щось таке, чи мою резистентність, чи щось таке. Я кажу, один з моїх начальників мені якось сказав, що по мені взагалі не видно, що я працюю, але чомусь все зроблено вчасно і з високою якістю. І я думаю, ну це ж можна дуже різним шляхом Ну, так трактувати. це І ж 100% мечиться з роботами на держслужбі, в університетах в тому числі. Вони зрозуміли, що ти, ну, от це та людина, яка нам потрібна. Нічого не я, робить, через... але все зроблено. Це ж ми всі такі, знаєш. я просто через це дуже переживала, тому що я думаю, господи, нафіга я це сказала? Я не могла щось інше сказати. Вот. Ти була Але дуже відвертою, це клас. я дуже погано брешу, тому для мене іноді, знаєш, кажуть, просто Інколи не треба. подавайся як чоловіки, там, де ти мечишся на 60% і bullshit your way через останні 40. Для мене це дуже важко, тому що я не вмію прикрашати правду, Для не мене вмію. теж взагалі неможливо, тому так, я теж над цим працюю, а інколи ні, не працюю, просто є така, як я є. Добре, ти проходиш цю співбесіду, тобі через скільки дають фідбек? Співбесіда в мене в четвер, і мені в середу приходить лист, чи Тиждень. можу я прийти завтра, тобто знову ж таки в четвер, на ще одне інтерв'ю, але я не пам'ятаю, як вони це назвали, але суть була в тому, що вони вже прийняли рішення, що вони мене беруть, але вони хотіли, щоб ми познайомились там ще з однією людиною, з якою я буду дуже багато працювати. Вот. І я переживала, тому що вони все ж таки назвали це словом інтерв'ю, хоча насправді це не було інтерв'ю. Ми реально просто посиділи, поболтали з цим чуваком, поспілкувалися про його роботу, про мій досвід. А він взагалі насправді контрактор, тобто він не в штаті, він прийшов як людина, яка він прийшов проаналізувати, як все працює, сказати, що воно працює погано, і зробити. Зовнішній оцінювач. Угу. Ну, типу того, да. Він теж те, чим він займається, називається Portfolio Evolution. Ну, типу, evolution, слово. Тобто, да. Вот, і ми з ним просто поговорили, все класно, і в п'ятницю мені написали, подзвонили, спитали, коли я можу почати, і запропонували зарплату. Чудово. Скажи, будь ласка, якщо коротко, які обов'язки ти виконуєш зараз? Ой, господи, що я... Ну, коротше, там історія така, що мене брали на одну роботу, а роблю я Знову? трошечки. Ну, знову ж не те. Ні, Окей. то, що Але я це тобі роблю, подобається, да? мені подобається більше. Тому що для мене це в якомусь сенсі кар'єрний свіч. Не на 100%, тому що, знову ж таки, і проєктний менеджмент в мене був, і все таке, але я, наприклад, ніколи не працювала в організації, яка буде настільки великою, наскільки
Наш департамент це 400 з чимось людей, а весь університет це тисячі просто. Ем, і моя робота ізначально мала бути в тому, щоб я виконувала таку саппорт-функцію для розробки, ну, delivery, IT-delivery, цього всього. Тобто мені треба було дивитися за тим, що всі вчасно подають репорти, що всі там готові до статутних засідань. Знову ж таки, це освіта, тут є борд мітинги, вони проходять дуже регулярно, їх дуже багато, треба до них готуватися. Там всякі презентації, записи, типу, нагадувати людям, що це все відбувається. Ну, багато такого всього. Там мав бути ще ресурс менеджмент, але ми цього взагалі не робимо. І, ну, коротше, але через те, що відбувається оця вся еволюція, я ще дуже багато різних штук роблю саме з цим чуваком, який займається змінами. І ми з ним розробляємо нові процеси, нові інструменти. Дуже багато спілкуємося зі стейкхолдерами, щоб зрозуміти, що їм не вистачає, що їм не подобається, як зробити краще, і все таке. І Дуже в цьому цікаво, але моменті дуже. ти бачиш, ну, перспективи, і це тобі подобається, так? Мені подобається все, що трансформує, те, що приносить якісь зміни на краще, і все таке тренує здатність долати резистенс в команді, коли люди такі, там, пожалуйста, не треба нічого міняти, нам і так хорошо. Вот. І зараз взагалі дуже трансформаційний період, тому це прикольно. Я не можу сказати, що Мені теж таке подобається. по моїм відчуттям я залишусь там на дуже довго. В мене зараз дуже багато думок з цього приводу, але плюс працювати в університеті в тому, що дуже порівняно з багатьма компаніями класно, комфортно, емоційно. Люди всі майже зазвичай адекватно з тобою Вічливі. спілкуються, вічливі. Більшість, не всі, але більшість готові чимось допомогти, там, підтримати і Як все довго таке. ти вже працюєш тут? 5 місяців. Угу. От. Мінус в тому, що ріст дуже повільний. Ну, тобто, якщо я хочу зростати, а я хочу Наше зростати, і я. українське таке, знаєш, 5 місяців пропрацювала, вже хочу дуже-дуже зростати. Звісно, мені вже скучно робити те, що я Так, роблю. так, так, так. Це дуже От. українське. Тут люди Але роками одне й те саме роблять, і їм комфортно. Нам тут треба. просто суть в тому, що тут ріст не буде natural, знаєш, от я не почала це все робити занадто добре, я готова перейти на наступний крок. Воно буде чітко тоді, коли воно сказано по календарю. А, І ти я зрозуміла. рівно настільки, наскільки можна. Ну, тобто, ти не можеш прийти, ти працювала, люди зрозуміли, що ти набагато там більше можеш, і перевели тебе там на 2 вакансії, ну, на 2 посади вище, наприклад. Це не те, що я кажу, що це має бути, але це типу юридично в них неможливо. Ти не Я можеш перейти зрозуміла. там. Як би ти не старався, Да, я зрозуміла. і це виходить, що ти дуже обмежений, тому що я, наприклад, не кажу, що я вже зараз готова взяти собі наступну посаду. Ні, я ще багато чого хочу там вивчити про те, як працює університет, але я знаю, що я настільки лімітована, що, наприклад, там, щоб вирости до тієї роботи, до якої я хочу, мені ще треба чекати там роки 2-3, а я точно можу це зробити швидше. Ну, коротше, це Я зрозуміла. для людей, які хочуть зростати і все Амбітним таке. людям так, трошки важко в цьому світі. Мені сказала одна жінка, вона мій ментор в університеті. Вона каже: Лія, знайди собі роботу там, де дуже багато грошей, поки ти молода, а сюди повернешся на пенсію. Ну, як мило. І Клас. це, Це твій вона не наступний сказала, етап. да, вона не сказала зробити це прямо зараз, але вона каже, це абсолютно нормально, якщо ти так зробиш, тому що тут всі на чилі. І Клас. це Ти правда. прям нас надихнула всіх зараз не зупинятися, шукати роботу там, де багато грошей, і рухатися вперед.
Скажи, будь ласка, Лія, якщо б ти зараз шукала нову роботу, що б ти зробила по-іншому? Які для себе взагалі висновки зробила при пошуку роботи? Що б ти, можливо, не робила? Це дуже складне питання, на мій погляд, тому що ти робиш, має дуже сильно залежати від твоєї загальної ситуації. Тому що я була в ситуації, де мені потрібно було терміново знайти Ну, дивися, будь-яку да, ми роботу, зараз не попри що. так, я розумію. Ми зараз вже не обговорюємо твою перший пошук роботи. Ти тоді шукала все, що де б тебе взяли. Зараз ти маєш досвід, дві непогані роботи в Британії, гарну англійську, вже краще резюме, не кольорове. Як би ти зараз Ні, я не зараз зовсім це робила? маю на увазі. Я маю на увазі те, наскільки ну, людина взагалі по життю знаходиться в складній ситуації. Тому що, якби, наприклад, мене зараз звільнили або скоротили, це була б одна ситуація. Да, в мене вже є досвід і дуже класний, і все таке, але ну, мені треба термінову роботу. Або якщо я от паралельно зі своєю основною роботою шукаю нову, це два різні підходи. Але я думаю, що напевно я б чітко окреслила ті роботи, які я хочу робити. І ну, якби я була отак на чілі на розслабоні і просто собі шукала комфортно, я би чітко собі окреслила лише ті роботи, які я хочу, лише з тією зарплатою адекватно, яку я хочу. Понятно, що якщо в мене взагалі немає досвіду, або є досвід 1 рік, і я хочу 60 тисяч на місяць, ой, на рік зарплату, ну, не дуже понятно. Вот. Але з достатньою зарплатою, щоб бути задоволеною тим, скільки я заробляю, і я би просто під кожну вакансію, яку я знаходжу, якщо я на неї підходжу там відсотків на 60-70, я би підганяла своє резюме і відправляла би його. Я би Це те, ніколи. що ми інколи лінимося робити, так? Легше ем, відправляти те саме. Да, ну я не лінилась, особливо от в другий захід під. Чесно скажу, я ніколи майже не писала супроводительних оцих Каверлети. motivation letter, cover letter. Я писала лише тоді, коли це були конкретні питання, на які треба дати відповідь. Ну, тобто, там іноді, коли там є заявка, в тебе питають. Як би ви там вирішили таку-то ситуацію? Додатково до CV. Ну, на такі речі я з Так. задоволенням відповідала, але без каверлетерів. І отак от би я би подавалась там, в залежності від своєї завантаженості, одне-два відправляла би в день. І просто спокійно би собі шукала, коли знайду. Це дуже важко, тому що особливо нам, українцям, з цими візами, які закінчуються. Це супер важко. Я би ну, я насправді це зараз роблю, я вчу ще одну мову, але я вчу іспанську і думаю, що можливо треба перестати вчити іспанську і почати вчити німецьку, тому що ну, німецька більше там в більш багатих країнах використовується Європи. Але я маю на увазі, що дуже важко просто сісти і спокійно це робити, тому що ти розумієш, що чим ближче кінець твоєї візи, тим менше шансів, що тебе наймуть, тому що вони такі, а далі що буде? Вони ж не можуть прийняти Так, просто ми тільки щойно нас. пояснювали, ось там півроку тому пояснювали кінець тієї візи, так? Ну, та, що була Homes from Ukraine перша. Тепер через півроку знову пояснювати, що закінчиться ця наша віза, яка півтора Да. року. Так, тут ще такий момент дійсно важкий, згодна. Дуже багато нюансів, але все-таки хочу підкреслити, якщо підсумувати те, що ти мені розказала, насправді ти дуже класний маєш досвід, ти кажеш, класний шлях маєш в Британії. Ти знайшла дві досить непогані роботи. Ти вийшла з токсичної роботи, максимально здоровою, наскільки це Наскільки можливо. можливо Да, здорово. наскільки це можливо, і знайшла іншу. Ти робила висновки з кожного свого досвіду і йшла далі. Це також класно. І я думаю, що в тебе далі буде все тільки краще і краще. Лія, так, дякую Fingers тобі crossed. за цю зустріч. Ти дуже-дуже надихнула. Я думаю, кожен зробив свої висновки також. Тому дякую тобі. Тобі дякую за запрошення, було дуже цікаво
поговорити про це все, порефлексувати.